Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. 11 квітня – Міжнародний день визволення в'язнів фашистських концтаборів. Сьогодні будемо говорити про історію злочину проти людства разом з нашим гостем. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» заступник директора Українського інституту вивчення Голокосту ТКУМА, Музею пам'яті єврейського народу та Голокосту в Україні, кандидат історичних наук Єгор Врадій. Пане Єгоре, я вас вітаю в нашому прес-центрі. Хочу для початку запитати, от чому всьому світі відзначають цю пам'ятну дату, день визволення в'язнів фашистських концтаборів, саме 11 квітня? Одразу скажу, що ця дата, вона формалізована, проте вона не має такої масштабності, як, наприклад, вшанування Дня пам'яті жертв Голокосту 27 січня. Вона вшановується частиною країн світу, хоча попри це в Організації Об'єднаних Націй має в переліку таких пам'ятних дат. Пов'язана вона з конкретною подією. Це події 11 квітня 1945 року, коли підрозділи армії Сполучених Штатів Америки звільнили в'язнів концтабору Бухенвальд неподалік від невеличкого, але знакового німецького містечка Веймара. А ця подія була надзвичайно знаковою ще й через те, що Бухенвальд, попри те, що цей концтабір нацистський, він не був табором смерті, тобто він не створювався як табір для планомірного знищення людей, як, наприклад, Треблінка, Майданек чи Аушвіц-Біркенау. Попри те, там розташовувалась одна з найжахливіших фабрик, в тому числі, яка здійснювала низку, навіть відстані там 80 років, страхітливих злочинів проти в'язнів цього табору. Взагалі, от такий термін, як концентраційні табори, він був відомий людству ще задовго до початку Другої світової війни. Але якщо говорити саме про фашистські концтабори, як вони з'являлися, яка історія їх появи? Я дозволю собі виправити фашистські концтабори, мабуть, не зовсім коректне означення. В даному випадку ми говоримо про нацистські концтабори, тому що класичний фашизм – це італійський досвід, і італійці практично не застосовували ці технології. Так, я з вами абсолютно згоден. Концентраційні табори, як явище, це своєрідний провісник ХХ століття. Він виникає ще на межі 19-го, на початку ХХ століття, коли деякі імперії боролися за збереження власних колоній. Класичні концтабори – це метод боротьби з партизанською боротьбою населення Південної Африки, який застосовувала Британська імперія під час англо-бурської війни. І полягав він у тому, аби позбавити партизанів, які боролися проти англійських колонізаторів, можливості отримувати якусь підтримку від місцевого населення. Іншими словами, місцеве населення саджали в спеціальні місця концентрації, позбавляли їх їжі, застосовували якісь такі достатньо, існували нелюдські умови утримання, але при цьому от таким чином досягався момент. Нацисти адаптували цю технологію під свої цілі. Концтабори існували до нацистів, наприклад, в більшовицькій Росії. Концтабори існували під час Першої світової війни, вони були в формі таборів для військовополонених. Але нацисти практично за 2 місяці після приходу до влади, тобто прийшли до влади наприкінці січня, а вже в березні 33-го року був створений перший концтабір, сумнозвісний Дахау, неподалік від одного з найбільших міст Німеччини – Мюнхена. І, власне, на його вхідній брамі був написаний той сумнозвісний лозунг, який став відомий завдяки Аушвіцу. «Arbeit macht frei» – «Праця робить вільним». Це перший надпис з'являється, власне, в Дахау. Першими в'язнями є опоненти нацистів, політичні опоненти. Згодом туди потрапляють євреї, згодом туди потрапляють ті люди, кого вони називають асоціальним елементом. Це різноманітні категорії, починаючи від кримінальних злочинців, завершуючи, наприклад, людьми гомосексуальної орієнтації чи, наприклад, свідками Єгови, представників конкретної релігійної конфесії. В 30-ті роки нацисти використовують табір як місце ув'язнення і боротьби з інакомисленням. Ув'язнення без судового рішення. І проте вони презентують ці табори як легальний спосіб виправлення особистості, а іншими словами, якщо говорити по суті, це спосіб навпаки зламати цю особистість, придушити її і показати, що будь-яка форма інакомислення, вона є неприйнятною. Початок Другої світової війни, особливо початок німецько-радянської війни в 41-му році, він знаменує нову історію. Концтабори з'являються на території України.
І тут ми можемо сказати, що найбільша кількість концтаборів на території України – це табори для військовополонених. Загалом налічують понад 240 таборів для військовополонених. Лише в нашому місті було два значних таких табори. А разом з тим існували табори для примусових робіт і окрема категорія – це з кінця 41-го, класично в 42-му році, на території окупованої Польщі було створено табори смерті. Тобто спеціальні місця з спеціальною технологією масового вбивства, про які ми в такому загальному розумінні знаємо про існування газових камер і крематорій. Ви вже зазначили, із кого формувався такий основний контингент таборів, і все ж таки, от кого нацисти називали небажаними елементами і чому? В якості небажаних елементів, по-перше, належали всі їхні політичні противники. До них, наприклад, належали представники лівих політичних партій, комуністи, соціал-демократи, ті, з ким вони тривалий час конкурували. До небажаних елементів належали ті, кого вони трактували як асоціальні елементи. Ну, наприклад, люди, які займалися проституцією, але разом з тим в якості асоціальних елементів сприймали людей, певну категорію людей, які були іншими за своїм походженням. Це роми, це сінті, це євреї. Асоціальними елементами з певного часу, хоча їх так і не відносили конкретно до асоціальної, стали вважатися люди, які страждали на ментальні хвороби, іншими словами, люди з душевними хворобами. Вони також потрапляли в табори. Інша справа, що в 30-ті роки, повторюсь, ставлення до цих людей, попри жорстокість таборів, вона полягала на тому, що воно давало певну перспективу на те, що через певний час люди зможуть залишити цей табір. Тобто табір як спосіб покарання. Жорстокий, антигуманний, але є перспектива виходу. Коли почалася Друга світова війна, нацисти, особливо на нашій території, зіткнулися для себе з проблемою, яку, швидше за все, вони навіть і не бачили спочатку. Це величезна кількість військовополонених Червоної армії, які протягом літа, а особливо осені 41-го року, потрапили до німецького полону. Сумнозвісним таким табором, символом у цієї поразки Червоної армії в Україні є так звана Уманська яма, по суті, територія піщаного кар'єру, де утримувалося близько 50 тисяч військовослужбовців без жодних засобів для існування. Нацисти камуфлювали цей злочин. Вони говорили про те, що Радянський Союз відмовився підписувати Женевські конвенції стосовно дотримання прав військовополонених, тому нацистська Німеччина знімає з себе будь-яку відповідальність за дотримання цих прав. Щоб уявити, як це виглядало, дуже часто ці спогади про табори для військовополонених говорять про певні кола, в яких можна було зрозуміти, в яких умовах існували люди. Про що йдеться? В центральному колі ґрунт був майже як асфальт. Люди виривали все, що можна було вирвати, аби харчуватися, спробувати харчуватися. Очевидно, що в цих таборах в першу чергу вбивали євреїв, так званих політруків або політичних командирів, які існували комісарами, їх ще називали по-різному. На території Києва існувало два страхітливих табори. Це так званий Дарницький і Сирецький табори. Власне, з Сирецького табору нацисти використовували військовополонених для того, аби вони приховали злочин в Бабиному Яру. Власне, ці люди після масових розстрілів вересня 41-го року спочатку застосовувалися для сортування речей, пізніше їх використовували для того, щоб вони засипали тіла тих людей, які були там вбиті. А потім їх же і розстрілювали. На території нашого міста, це два таких місця смерті, якщо ми можемо сказати, концентраційних табори. Один з них розташовувався поблизу сучасної вулиці Надії Алексєєнко, колишня вулиця Чечеріна. Це територія, яка територія такої зеленої зони, яка тривалий час називалась Монастирським лісом. В радянські часи це парк Комсомольської слави, нині це парк Зелений Гай. Територія поблизу Свято-Тихвинського жіночого монастиря, де за різними підрахунками, ну там називають різні цифри, ну декілька десятків тисяч полонених червоноармійців загинули. Вони там утримувались. Частина з них утрималась на території нинішнього, там, де розташовується нинішній слідчий ізолятор, але більшість з них там перебувала. А був ще транзитний табір, він безпосередньо був пов'язаний з Бухенвальдом, це на території Дніпропетровської обласної психіатричної лікарні.
розташовувався цей табір. Він був транзитний, тобто там ув'язнювали цивільне населення, там були військовополонені, яких залізницею потім переправляли в інші табори, в тому числі і до Бухенвальду, про який ми вже з вами згадували. Коли ми говоримо про концтабори, як на мене, важливо розуміти, що ця технологія була універсальна для різних тоталітарних режимів. Так, нацисти зробили її, вибачте, страхітливо, диявольсько ефективною з точки зору вбивства людей. Вдуматись, лише один табір, Аушвіц-Біркенау, кількість його жертв понад 1 мільйон осіб. Натомість інші тоталітарні режими, навіть після того, як світ здолав нацизм, продовжували використовувати цю технологію. Той же згаданий Бухенвальд – це та територія, яка врешті опинилася на території радянської зони окупації. І до 1950 року цей табір, його територія, його, вибачте, інфраструктурні можливості продовжили використовуватися як спеціальний табір наркомату внутрішніх справ Радянського Союзу. Там проводилася так звана фільтрація людей, яких спочатку гнали в полон і на примусові роботи в Німеччину перед поверненням на радянську батьківщину. Там було ув'язнення, там продовжувалися катування, можливо, не в тому масштабі, як їх здійснювали нацисти, але це були місця болю і смерті. В Українському інституті вивчення Голокосту.ком.ua ми маємо таку серію творів, серію усної історії, я б сказав би, вона називається «Відродження пам'яті», де ми збираємо свідчення тих людей, яких залишається дуже-дуже мало, є об'єктивна причина – це вік, люди, які були сучасниками, очевидцями і безпосередніми учасниками подій середини ХХ століття. Серед них, до речі, в'язні концтаборів. От, власне, я тримаю зараз останній на нинішній момент. 7-й випуск цього року з'явиться вже 8-й випуск. Я скажу так об'єктивно, що, можливо, це одна з наших місій, тому що з кожним роком збирання спогадів стає проблематичнішим. Ми просто все менше і менше маємо прямих джерел цієї інформації, яку нам можуть дати. І я вважаю, що це надзвичайно важливо. Я перед тим, як ідучи сюди, я собі думав, серед, ну, історики взагалі достатньо скептично і іронічно жартують над тим, є такі розхожі вислови про історію, яка вчить, яка карає за невивчені уроки і так далі. Але певне раціональне зерно в цьому є. Минулого року з'явилася книга, а до цього вона була в різноманітних частинах, яка показує, що бажання зламати особистість, принизити її гідність, позбавити її людського за допомогою технологій ув'язнення і концтаборів, вона не зникла. Йдеться про книгу Станіслава Асєєва і його біографічний, по суті, нарис або серія нарисів, яка називається «Світлий шлях. Історія одного концтабору». Йдеться про одне місце в окупованому Донецьку, йдеться про арт-центр, колишній арт-центр «Ізоляція», де нині розташовується одна з в'язниць терористичного угруповання Донецька Народна Республіка, де дотепер катують людей. Як арт-центр, ізоляція була створена у 2010 році, тобто проіснувала до окупації 4 роки. Тепер ми можемо з вами порахувати, що історія її як місця болю, терору і катування більше за цю історію. Це окрема історія, окрема книга, і чому вона з'явилася, як вона з'явилася. Ну, я просто її раджу всім прочитати, вона зараз є. Хто не хоче читати книгу, відчути, він може побачити публікацію, наприклад, на Радіо Свободі, окремі шматочки її були. Але йдеться про те, що технології застосовуються тоталітарними режимами практично одні й ті самі. І найпарадоксальніше, що ті, хто катували журналіста і письменника Станіслава Асєєва, який просто писав, безпосереднім приводом, як він сказав, були поставлені ним лапки в одному з репортажів з окупованого Донецька. Лапки, власне, йшлося про те, що він використав в назві, написав так звана в лапках «Донецька Народна Республіка». Цим він був звинувачений у тому, що він поставив під сумнів ілюзорний суверенітет так званої республіки. І це історія, власне, вона показує про те, що ті, хто називають себе спадкоємцями і дуже пишаються перемогою над нацизмом, насправді вони не відкидають тих способів, які застосовували нацисти до своїх жертв.
Насправді від вашої відповіді просто протягом усієї вашої відповіді були мурахи по шкірі. До речі, ви вже от зазначили за першу книгу, і дійсно ваш музей, він таку несе місію, ви безпосередньо контактуєте з людьми, які, як ви сказали, були очевидцями, які пережили цю історію. Розкажіть, от зараз, як склалися долі цих людей, чи змогли вони якось пережити, забути минуле? Ви розумієте, все залежить. Ми зараз, переважно, якщо ми контактуємо з тими людьми, які в часі війни, в часі періоду окупації, вони були або дітьми, або в кращому випадку підлітками. Трошечки по-іншому це сприймається, коли певні речі переживає людина в зрілому, дорослому віці. В Польщі колись була видана, а зараз вона, до речі, в українському перекладі з'явилася прекрасна книга сина жінки, яка пройшла Аушвіц. Книга називається «Обвинувачую Аушвіц». І він пише про те, як людина, яка пройшла Аушвіц, Аушвіц не закінчився в 45-му році. Концтабір не закінчується з виходом за концтабір. Він продовжується навіть в долях дітей. Один простий приклад, я його часто згадую якраз з цієї книги. Коли він погано їв в дитинстві, мама йому казала, ти б в Аушвіці не прожив би і 2 дні. Через те, що ти погано їв. Тобто вона не хотіла його лякати, але ця травма жила з нею. Я про що хочу сказати, що ті люди, які пройшли це в дитячому віці, вони певною мірою, ну, можливо, це так психіка спрацьовує, вони в переважній більшості цю травму трошечки по-іншому проживали, аніж люди, які пройшли в зрілому, усвідомленому віці. Дуже багато людей так і не змогли справитися, я маю на увазі ті, хто в дорослому віці пройшли, з цією травмою. Вони продовжували жити в концтаборі, попри те, що формально вони були вільними. Ту книгу, яку я Станіслава Асєєва показував, він казав про те, що це не заради книги, це не заради помсти, це заради себе, аби розповісти і, можливо, забути. Це те, про що говориться. А люди згадують парадоксальні речі. Ось у нас всередині грудня минулого року відкривалась виставка «Була висока трава». Ми її тут також презентували, але учасниками цієї виставки, героями були в тому числі люди, які пройшли нацистські концтабори. І там одна з героїнь описувала драматичний досвід повернення додому, коли оцей досвід в'язня, нехай дівчинки малолітнього в'язня, був з нею на все життя, він її перешкоджав подальшою, наприклад, вступити до вищого навчального закладу, обрати ту спеціалізацію, яку можна, бо вона була неблагонадійною. Або, наприклад, історія так званих номерних людей. Це також історія жінки, яка мала витатуюваний номер свій на руці, те татуювання, яке зробили нацисти. І це та історія, що в подальшому її оточення там в селі, в якому вона мешкала, її просто, вибачте, обзивали номерною через цей номер. Вона, ну, очевидно, вона його не могла звести, але оце тавро на ній було, що вона була в таборі. Тобто тебе не лише принизили окупанти, тебе не лише ти переживав якісь страшні речі, але тобі потім повсякчас про ці речі нагадували. Причому в такому достатньо негативному контексті. Тому ось ця згадка, оце пам'ятання, воно показує, що, на жаль, ми не убезпечені від того, що це не може повторюватись і повторюватись. І, на жаль, або на щастя, на жаль, мабуть, ця дата, вона, як і низка інших дат, вона покликана, власне, актуалізовувати і нагадувати. Не лякати, проте нагадувати про те, що може статися. Що ж, я сподіваюся, що сьогодні ми нагадали вкотре і собі, я так точно, і нашим глядачам дійсно про важливість того, що нам треба пам'ятати історію. На жаль, час прес-конференції добіг кінця, але насправді дуже багато ще залишилося запитань. Сьогодні говорили про історію злочину проти людства. 11 квітня буде відзначатися Міжнародний день визволення в'язнів фашистських концтаборів. Розповідав нам, відповідав на всі наші запитання заступник директора Українського інституту вивчення Голокосту ТКУМА, Музею пам'яті єврейського народу та Голокосту в Україні Єгор Граді. Ще раз вдячні вам за наше спілкування. Дякую. Ну а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте.